Розалінда, сонечко моє! Генріху, Боже, як же ти себе почуваєш? у мене дуже болить голова, я дуже засмучена. Ну, знаєш, що це найдоречно. Розалінда, я йшов якраз для того, щоб тебе заснути. Я дуже переживав, а що у тебе вже болить голова? Справа в тому, що мене саджають у в'язницю. Генріх, це що через того лісничого, якого ти підстрелиш? Господи, ні, Розалінда, не через лісничого, уяви собі, через рябчика. Ну, ще по правді кажучи, діло тут ні в якому не в рябчику, а в цій проклятій свиноті бароні фон Грейфенштурм. Боже, вибач. А? Вугіддя, якого я полював. Він, уявляєш собі, вибився головою спілки по боротьбі із браконьєрством. Люба, я пропонував йому будь-які гроші, будь-який штраф. Ні. А стояв на тому, щоб я сів. Нащо ти полював його угіддя? Сталося це зовсім випадково, розумієш? Коли ми з Емою вийшли з поїзда, ми пішли до лісу найкоротшою дорогою. Генріху, з якою Емою? А хто сказав з Емою? Ти. Я? Ти. Так, я сказав. А чому це взагалі тебе дивує? Генріху, та мене це більше, ніж дивує. Хто взагалі ця Емма? Ну, хто це Емма, Розалінда? Емма, це собака. Собака? Так, Розалінда, собака. Собака, іди сюди. О! Собака. Де ти її взяв? Ну, де? Мені її позичив Шульц. Що, собаку Шульца звуть Емма? Емма. А що це за фантазія така називати собакою ім'ям дружини? Ну, Розалінда, що ти хочеш від Шульца? Так, він взагалі у нас фантазер. Знаєш, як він дружину свою називає? А? Боже, кицька. Кицька? Кицька. Ну що? Це навіть досить мило. Що тут дивно? Ну, Розалінда, ти мене просто вражаєш. Для тебе не дивно назвати дружину ім'ям кішки, а собаку ім'ям дружини для тебе назвати зненацька дивно. Де тут логіка? Ну, загалом добре, ти просто не перебувай. Як я вже тобі казав, ми з собакою йшли до лісу. Ми йдемо, розмовляємо і... Хто з ким розмовляє? Ну, певно річ, що я з собакою, не собака ж зі мною, так? Ну, не перебувай мене. Загалом, ми йдемо, навкруги природа, погода, Емма бавиться як дитя. Я навіть не помітив, як ми заблукали на території цього проклятущого барона фон Грейфенштурма. Ну, тут цей рябчик звідки не візьмись. Емма ж як закричить нелюдським голосом, просто «Генріх, стріляй!» Генріху, ну це ж занадто. Ну як собака може кричати нелюдським голосом, Генріх стріляй, а? Ну, Розалінда, в тому-то і справа, що кричить вона мені не людським, а собачим голосом. Розумієш, собачим, вона мені гавкає, гав-гав-гав-гав-гав, вона мені гавкає. У неї хвіст струнку, лапки ось так, груди у неї вперед, на лиці рум'янець. На чиєму лиці рум'янець? На моєму, рум'янець на моєму лиці, господи, Розалінда, це сталося так зненацька, Емма завжди така спокійна жінка, а тут... А, так Емма все таки жінка. Розалінда, та ти ж мене перебиваєш. Ти ж просто не даєш мені договорити. Боже, я кажу, Емма завжди така спокійна. Жінка легко куриці з такою собакою, тут вона виривається, просто виривається вперед, неначе скажена. Так я ж одразу за рушницю. Розумієш, я за рушницю вистежую рябчика. Раз, беру на приціл, два, ховаюсь за кущі, три, прицілюсь. Пау! Рябчик падає вниз. Я беру трошечки нижче. Пау! Тут, Розаліндо, вверх збивається лісничий. І от тобі картина, Розалінда. Рябчик мовчить. Лісничий кричить, усі збігаються. І я... Добрий день, браконьєр.
Суд заходить, суд виходить, всі встають і мене саджають. Ой. Генриху, вже нічого не можна зробити. Нічого не вдієш, Розалінда. Я маю йти. А ти не можеш піти пізніше. В'язниця працює цілодобово. Розалінда, я дав чесне слово судді. Це якесь божевілля. Позбутись поліч і зрячі. Ти ж не любиш забути товариство. Товариство? Боже, Розалінда, та яке там може бути товариство? Напевно, якийсь спрот, з яким інтелігентній людині навіть поговорити не буде про що. Господи, зроби так, щоб посадили якомога більше порядних людей, щоб йому не було там суму. Добрий день! Пане Фай, Пані. уявляєте, Генріха саджають у в'язницю. Я в повному розпачі. Пані, я цілком поділяю ваш відчай, але зрештою посидіти якихось там 7 діб це не так вже й багато. Ну, по-перше, не 7, а 8. Ну, 8. Легко тобі говорити не 8. Я взагалі ти вдома стільки діб підряд не сидів. Я просто не витримаю. Ну а як же люди, по-твоєму, сидять у в'язниці по 20 А років? нащо ти порівнюєш по 20 років? За 20 років можна до всього звикнути. Генрік, от не нервуй. Ніхто ж не винен у тому, що ти раптом невідомо чому вирішив стати мисливцем. А чому ви його не відмовили? А що друг називається? Пані, ви несправедливі. Я завжди висловлювався проти його полювань. Ви, можливо. А Шульц? Ви навіть йому свою собаку позичите. У Шульца немає собаки. Як? Мені Генріх сказав, що в нього є собака. Хто сказав? Генріх? Генріх! Генріху, ти що, сказав мені неправду? Що? Що ти кажеш? Що? Пані! Невже ви думаєте, що Генріх може сказати вам неправду? Значить, неправду мені говорите ви. Я ніколи не брешу. Якщо Генріх говорить, що є, а ви говорите, що немає, хтось із вас говорить неправду. Пані, зараз я вам все поясню. Справа в тому, що хвилин 20 тому собака Шульца здох. Генріх про це ще не знає, а я знаю. Тому Генріх каже, що є собака, а я кажу, що немає собаки. А через що він здох? Гіпертонія. Крововилив прямо в хвіст. Бідолашний Гектор. Я його так любив. Чому Гектор, Емма? Емма – це дружина. Я знаю, але Генріх мені сказав, що собаку також звуть Емма. Хто сказав? Генріх? Генріх. А ви кажете Гектор? Справа в тому, що Гектор став Гектором прямо перед самою своєю смертю, а до того він був Еммою. А як таке може бути? Я нічого не розумію. Ну, як? Справа в тому, що Шульц купив собаку набагато раніше, ніж познайомився зі своєю дружиною. І, як ви всі розумієте, в нього почались через це всілякі непорозуміння. Які непорозуміння? Ну, які? Зараз я вам все поясню.
Уявіть, Шульц сидить у себе в кімнаті, йому сумно, він хоче покликати до себе собаку або дружину. Він кричить «Емма! Емма!» І що виходить? Собака думає, що він кличе дружину і не рухається зі свого місця, а дружина думає, що він кличе собаку і теж не йде. Інколи собака приходить замість дружини. Інколи дружина замість собаки, а іноді приходить і дружина, і собака. Ви уявляєте, яке в нього почалось сімейне життя? Він терпів і нарешті вирішив назвати собаку Гектором. Але Гектор це чоловіче ім'я. Чоловіче, але ж ви не знаєте, як розмірковував Шульц. То точно, Люба, ти ж не знаєш, як розмірковував Шульц. А ти знаєш? Знаю. От тоді ти нам і розкажеш. Люба, знаєш, що Шульц, він розмірковував таким чином, знаєш, що... Шульц розмірковував так. Якщо він дасть собаці нове жіноче ім'я, ну скажімо, Альма, то що його чекає в майбутньому, га? Що? Характер у нього важкий, дружина може від нього і піти, а собака навряд. З іншого боку, чоловік він молодий і може одружитися вдруге. А де гарантія того, що його нову дружину не будуть звати теж Альма? От тоді він вирішив дати собаці чоловіче ім'я і назвав її Гектором. Але собака, мабуть, цього не витримала і здохла. Здохла Гектором, будучи, по суті, Еммою. Господи, у вас тут так спекотно. Я накажу Аделі принести чогось холодного. Так. Адель! Так. Дякую тобі, ти справжній друг. А ти справжня свиня. Ти дозволяєш собі чорт зна що, а мені доводиться через це викручуватися. Господи, кому це ти кажеш? В'язню? Боже, це все з того, щоб облегшити мені з нею останні ще хвилини перед розставанням. Ну, Гектор, Генрі, не переживай. Я хочу запропонувати тобі провести цей вечір разом. Друже, так ти сядеш зі мною! Ні. Я хочу запропонувати тобі піти зі мною на бал-маскарад. На бал-маскарад? До князя Орловського! Люба, часу в'язницю. Як? У Фракові? Ах, судо себе кличе, не знаю я чому. Весь світ без тебе милий, порине у пітьму. Без тебе рідні стіни, голодні та сумні. Моя люба безцінна, за що, о Боже мій? І в горі неповторні, уранці за столом, здаватись буде чорним, та кава з молоком, самі за стіл сідати, гуляти скрізь самі, весь час страждати, ждати. За що, о Боже мій? За що, о Боже мій? За що, о